В оккупированном Крыму искореняют все украинское. Местная власть ликвидирует школы, закрывает музеи и библиотеки, подвергает преследованиям или арестам людей с проукраинской позицией. По прогнозам экспертов Всемирного украинского форума, уже через 5 лет на полуострове не останется ни этнических украинцев, ни культурных памятников. Але особливо складна ситуація, от поруч із проблемами кримськотатарського народу, якраз є з громадою етнічних українців. Бо за ці 2 роки була фактично повністю ліквідована культурницька інфраструктура, освітня, мас-медійна, були розірвані, штучно розірвані зв'язки з українським інформаційним простором, заборонена діяльність українських громадських політичних організацій, переслідуються українські активісти, витискаються ті елементи, ті наші співгромадяни, які займають активну громадянську позицію, здійснюється масований інформаційно-психологічний тиск на етнічних українців. Відбувається в Європі, в центрі Європи, за етнічною ознакою, на очах всього світу просто зачищаються десятки, сотні тисяч. Ми, українці, вже і українців, кримських татар, ми, українці, вже давно зрозуміли, що в руському мірі українцям місця нема.